Пане Миколо, вітаю. вітаю. В мене зараз перше питання до всіх народних депутатів, і народних депутатів багатьох скликань. Чи побачимо ми вас у наступній Верховній Раді? Чи будете ви балотуватися? Якою командою ви йдете? Ну, ми в команді своїй громадського громадсько «Рідна країна а, намагалися завжди правила задавати, якісь принципи вибудовувати, а потім приймати рішення. Під час президентської вищої компанії ми запропонували такий проект, який називався Український президент 2019, і намагалися під ідеологію, цінності, принципи, об'єднувати команду. Тоді наша команда, як ви знаєте, підтримала Анатолія Гриценка. І ми залишаємося на цій доктрині. Е, взагалі ми вірили і переконалися і колись. Я думаю, ми точно так зробимо змінимо виборчий кодекс, де появляться і блоки в тому числі. Тому що блок політичної партії дуже важливий, бо він робить цивілізованою нашу партійну систему. Бо як я бачу знову, напевне, ми сміялися з вами про 30, чи скільки там їх було 39 кандидатів президенти. Тепер, очевидно, буде не менше партії, е, з дві третини з яких отримують як і на президентських горе менш. 1%, але рівень політичної культури є такий, як є. Тому для нас було важливо все-таки оцей стандарт і планку цю піднімати, тобто знову домовлятися з політичними силами, близькими по, по ідеології, і вибудовувати шляхом переговору, пошуку компромісу єдину команду. Наш з'їзд минув громадський руху рідна країна, і ми ухвалили рішення, що ми йдемо як єдина виборча команда, а це означає, що буде єдиний список і єдині погоджені кандидати мажданих кругах в ширшій команді, яку умовно ми називаємо команда Анатолія Драценка, громадянська позиція. Тобто туди, крім власне, громадянської позиції, от е, заходить е, і співпрацює е, наша партія Рідна країна, е, планується прилучення народного контролю Дмитра Дому європейської партії Миколи Катричука і дуже. Же багато інших середовищ, з більшістю з яких ми співпрацювали. Тому наш такий підхід, який результат, на мою думку, попит. Оце таки на парламентських виборів трішки зміниться, чим був попит на президентських виборах. То, як на мене, от якщо так популярно сказати, нам сьогодні, враховуючи те, що в адміністрації президента Зеленського демонструє е, багато нових облич, але дуже мало компетентності і готовності, скажімо, до підготовлених рішень. Очодно, їм треба ще час, щоб навчитися, і от адміністрація президента, яка вчиться, е, е, нам що треба, щоб була підперта е, компетентним парламентом і компетентним урядом. Цю перекону, тому якби слово компетентність є дуже важливо. Я шаную всіх наших і співаків, і спортсменів, і представників творчих професій, Ну, от співаючий парламент нам точно не треба. Ну, це моє переконання. І, і некомпетентний парламент так само не треба. Нам треба працюючий парламент. Підпрацюючий, я розумію, люди, які елементарно ходять роботу. Якщо вони не ходять, їх штрафують, а потім них забирають мандат. Значить, і, звичайно, компетентний парламент, що люди, які приходять там, ну, їх не треба курси проводити Семінари, навчання, університети, щоб вони закінчили, заочно і так далі. Тобто людей треба, треба прийти і з першого дня працювати. Ну, от, як приклад, я вам і далі тезу продовжу. От історія з так званим законом про імпічмент. Ну ну перепрошую для мене, як для професора Київського національного університету Шевченка і автора книжок по конституційному на праву, Ну це дикість якась. Значить, ну навіщо закон про імпічмент я взагалі не розумію. Не розумію. Тому що в нас є власне закон про імпічмент, це глава 30 е регламенту, який є законом, де все розписано. І там 171 статті написано: для того, щоб здійснити процедуру імпічменту, е треба керуватись 85 і 111-ю конституції. Вони в нас є. Відповідною главою регламенту у нас є і законом про спеціальні слідчі комісії. Бо е, процедура імпічменту стосовно президента розпочинає от спеціальна ця комісія. А як ця комісія створюється, наприклад, чи з депутатів, чи не з депутатів це треба написати? Тому оцей приклад некомпетентності і поки що команди е, президента і некомпетентності багатьох депутатів, які за п'ять років так навчилися, це ну якби наш біч. Ну, наступна теза дуже важлива, і вона на, на мою думку грає на руку нашій політичній силі. Бо е, ми сьогодні побачили, ну от ми рахували, не знаю скільки мільйонів, Мій витратили на дискредитацію Яриценка е, стосовно того, чи були е, ознаки е, незаконних дій на посаді міністра оборони, чи не було, і е, всі судові прохоронні структури, які цим займалися, не спромоглися е, навіть перший крок зробити по цій справі. Вже потрібна ще й антикорупційна сила, тому що е, люди, які не причетні до корупційних обрудок, і вони не не є носіями якихось олігархічних груп. Тобто я завжди кажу, що в парламенті повинні бути люди, які служать. Народу служать людям, а не прислужують олігархам. Оце антиолігархічний тренд так само є дуже важливий. Тому що якщо порівняти от наших конкурентів, ну я так делікатно, щоб їх не дуже нищити, кимось ще взяти е, оновлену чи якусь там команду Порошенка е, і подивитися, що керівник штабу, Сумно відновний Березенко, який все, що пов'язано з різноманітні корупційними скандалами чи Черновецькою, все, що пов'язані з кубкою і підкупом вибору, і так далі, це Березенко. А секретар цієї нової партії це Саврасов, який виконував обов'язки керівника партії, це Юрій Черновецько, у Монокачу. Ви можете повірити, що команда Черновецького, яка повністю керує оновленою партією Порошенка, це антикорупційна сила. Я не вірю, наприклад. Тобто патріотична риторика є, антикорупційності у Монокачі немає. Чи Умовника, нова зараз сила, яка з'явилася, та партія мерів. Да? Ну, Якщо подивитися, це люди, як я кажу, без сорому честі і, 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 і батьківщини, тому що е, ще вчора вони казали, що вони однодумці з Порошенком і життя віддадуть, а тепер розкидають, що попередня злочинна влада погана, і вони готові служити новій владі і, і згадують Дру... Януковича, якому служили, то вони служать цим, у кого більше грошей і більше влади. Є впевнені, що вони якісь антикорупційні речі там Труханов, Кернес чи Урбанський. Голова Одеської обласної ради, який е, недавно був депутатом від блоку Порошенка, тепер каже, що це була злочинна сила. Чи мер е, Кропивницького, який е, теж був один з облич е, команди Порошенка, а сьогодні е, е, каже, що треба з Росією домовлятися і чуть не Путіна в список брати. Тобто, люди, які не мають цінності і переконань, це небезпечні люди в парламенті. Краще вони будуть е, от опонентами моїми, от якщо ви зразу. Проросійський чоловік і все життя. Я я більше, ну тобто, ви мій опонент, ну я хоч розумію логіку. А якщо ви сьогодні кажете, що треба 20 разів в день кричать Слава Україні, а завтра Слава Росії, значить і Путіну, значить ви небезпечний чоловік. Тому мені здається, що от. Напрямок професійності, і компетентності, напрямок антикорупційності і напрямок патріотичності це дуже важливо, тому що є в нас і антикорупційні політичні сили, і компетенті ну не дуже, на мою думку, патріотичні. Тому от три ці складові. Створюють передумову, щоб нам боротися за те, щоб попасти в парламент. Це буде не, не, не дуже легко. Ми розуміємо, тому що дійсно запит люди томилися від накби ну, традиційної політики. Вони хочуть коротких шляхів, коротких рішень. Ну мені здається, те, що відбувається сьогодні, от в команді Зеленського. А з багатьма новими людьми підказує, що все таки треба все оновлювати. Але баланс повинен бути все таки тими людьми, які не отримали велику кількість лайків. В Фейсбуці і стали міністром, да? а які своїм життям показали на практиці, що, наприклад, на рівні міста вони успішно це зробили, на рівні там, закону успішно це робимо. Це успішні люди здатні е, навчити перемагати країну. Тобто люди з історією успіху, в але в управлінській моделі, не лише в історії успіху, в бізнесі чи в спорті. Тому що подивіться, попередні, наприклад, на велика кількість спортменів, музикантів, на жаль, абсолютно більшість людей не знайшла себе там. Можливо, краще їх виконавчувати, можливо, краще знайти напрям. У тут кожній людині треба знайти там, де вона успішно себе заревізує. В нас же оця клініка, я припрошую, що значить ці йдуть депутати, ну це як я кажу, що е -е -е -е, Ленінські кухарки No2, ну це вже ми проходили. Але от все ж таки, е якщо, наприклад, от е з вашої точки зору, е наприклад, якщо людина, вона е яка стає народним депутатом, вона. Фахівець, але в дуже вузькій сфері, але реальний а, фахівець. І якщо ця людина за всі п'ять років підготує, наприклад, один, але дуже класний закон, який може зробити ну, не знаю, там, революцію у цій а, сфері, а, цього достатньо. Чи все ж таки а, треба більше таких універсальних солдатів, які ну, непогано розбираються у багатьох речах, і які от, готові працювати над різними атаками? Баланс. Ну, по-перше, у нас ця так само, я вважаю, фобія законотворення, так само її треба зупинити. Я розробляв дуже багато проєктів, До речі, наша команда Анатолій Гриценко, в яку війшло дуже багато фахівців. Тобто, ми ближчим часом презентуємо, монокаже, проект парламенту працюючого ефективно, де всяку дрібноту ми хочемо забрати. Дрібноту я маю на увазі розгляд питань. Ну, от ви подивіться, що там е, часом в середу, коли депутати не голосують. Да? От вони ставлять законопроекти по п'ять років їх ставлять і до них не доходять ну, переименування сіл. Ну навіщо в Верховній Раді перейменовувати села? Є обласна рада, от ваше село е, тихше, а тепер тихе буде воно, значить. Ну навіщо парламенту витрачати купу документів, щоб село стало тихим? Значить, ну, хай обласна рада. Київської області прийме це рішення. Там таке призначення виборів, це центральна виборча комісія. Тобто купа... бачить, що в нас децентралізація да, і децентралізацію відведе. Тобто тут купа питань точно містя. туди не треба. Нормативні речі. Ви змінили назву міністерства. Назву міністерства ви змінили, значить, постанову кабінету прийняли. Міністерство юстиції привело відповідність це все. Навіщо 20 законів міняти і півдня це розглядати? Тобто, перше, що ми хочемо сказати, що робить парламент, що забрати з неї? Тепер друге парламентський контроль. Більш важливіше в багатьох країнах, ніж власне законодавчо бреза. Це означає, що ви просто як вузький фахівець цього мало. Тобто ви людина з позицією. Не що вам вождь партії сказав або олігарх курячий, там будівельний чи металургійний, який заплатив за вас гроші. То тобто в нас у нас зараз так і є. Що, наприклад, ви пролобіювали двох мажоритарників, і ці люди сидять і чітко перевіряють, чи щоб скрізь були дотації для вашого там, курячого обіду, а ті, щоб всі були дотації для вивозу металу, а всі, що були, тобто вони сидять на цьому захибний шлях. Тобто я противник цього. Ну, Звичайно, це розервати цю поповину значить, олігархічності, що теж важливо для нашої команди, що в нас нема олігархічних людей. І, звичайно, він має якусь спеціальну наприклад, я там більше знаю гуманітарну сферу екологію, там, освіту. Спорт там місцеве самоврядування так далі, але базові знання, як я кажу, звичайно, конційного права, там, адміністративного права, е, політичних наук, соціальних наук, це повинно повинно бути, тому що е, ну це вищий рівень, уже розумієте, парламент. Ну, ви ще нема куди, тому що навіть уряді, от ви можете потрапити в уряд на якусь вузьку спеціалізацію, в уряді потрібні фахівці. Ви сидите, наприклад, в департаменті, який займається виключно однією сферою, і ви тільки цим займаєтеся. От тут вузький спеціаліст потрібен. Тут парламент все таки це, ну я б сказав, хочете зіркові люди. Тобто люди, які продемонстрували ну, готовність непростій кризовій ситуації знаходити вихід, які здатні там до консенсних рішень, бо це не проста історія. І так далі. Ну, умовно каже, не там політичні халерики там в лапках, чи які бігають і одного об одного обливають водою, значить б'ють по голові. Е, ну нема в нас психіатричної експертизи, ну, але якийсь елемент адекватності, я б теж їх водив. Я зараз згадую історію, коли в НАТО ви розуміли, один міністр оборони, який зараз в Росії, я так розумію, з ще, да він. Взяв стілець, да, вдарив по голові одного депутата, і той депутат, слава Богу, вижив, залишиться живий. От у мене питання: це нормальний чоловік? Він після того був ще міністр оборони. Тобто так, такий це фактор. Це тест на адекватність, на адекватність всім, да, а... я так само думаю. Депутатам проходить. Да, у всьому світі це відбувається, але на рівні партії. Значить, Сама партія дуже жорстко проводить, коли ми чуємо праймеріс, праймеріс це не голосування в тебе на сторінці. Хто значить більше тепер голосує? Під праймісом розуміється перевірка сукупності фактів, професійних, особистих, моральних там, і, так далі, і так далі. От я за таку систему відбору, бо в нас зараз дві крайності, що партії значить, набирають якісь там дай, за гроші, а ті проти мажоритарки, ті проти партійних списків. От, очевидно, це мусить бути, коли ми кажемо відкриті партійні списки, хоча там є різні варіанти, то нам треба, щоб це відбір відбувався на рівні політичних команд. А, а суспільство вже остаточну крапку ставило, чи ви будете депутатом, чи не будете, але не чекати, щоб суспільство за 20 днів чи 30 виборчої кампанії вибрало нам самих чесних, самих підготовлених. от пане Микола. От щодо останньої соціології, яка є е, е, на сьогодні, це інститут імені Яременка. От дані слуга народу народу-49», опозиційна платформа за життя 111 європейська е, солідарність солідарність-10». П'ять батьківщина 9,3, «Сила і честь мішка 4,9, громадянська позиція, 4,8. Ну це майже 5, тому вони також, скажімо, так скоріше за все, пройдуть. Оці шість партій. Як ви бачите, яким яка може бути коаліція у Верховній Раді, якщо звичайно нічого не зміниться за ці два місяці? А все що може змінитися? Дітя, треба, очевидно, мислить категоріями парламентської більшості. Для того щоб зрозуміти і спроектувати, яка буде парламентська більшість, наприклад, цих чотирьох от політичних сил, то що Порошенко сказав, для дум багатьох це була несподіванка, що він таку зробив амбіційну заяву. Він сказав, що ми в опозицію не йдемо, ми йдемо в владу брати владу. На якщо додати це те, що ще коли з ним була прощальна акція. Біля банку, і він сказав, що через рік, не через 5 років, а через рік ми повернемося на банку. Ну, це, очевидно, треба процедуру імпічменту, або щоб президент сам відрікся, можна кажуть від престолу, і, і швиденько Порошенко Да? Я думаю, що з президентом не так все швидко буде, але от концепція вже змінилася, що типу, вони будуть створювати парламентську більшість. От якби одна концепція, мені цікаво, ну з ким. Наприклад, команда Гриценка, Тамтоменка чи Добродона точно не буде парламентську більшість з Порошенком створювати. Бо ми скритикувались з першого дня і не підтримували і так далі. Я не знаю, з ким буде створювати. Взагалі б ідеально, от якщо чесно, чесні вибори, я вважаю, що правильно, щоб одним списком ішов Порошенко, Гройсман, Яценюк, Кличко. Тобто всі, хто 5 років були, от щоб не ховалися, ви були разом е, в списку. Ідіть, значить, і перемагайте, якщо наберете відповідну кількість і далі. Другий центр. Ну, умовно, я називаю його там Медведчук чи Путін. Так? Це такий значить, навколо більш проросійського тренду, що ми, народи, браття, нас посварили. Невідомо хтось посварив Америка чи хто, нам треба об'єднуватися. Я так розумію, що опозиційний блок буде разом. Вони зараз ведуть переговори, і, можливо, вони домовляться з цією партією мерів, бо вона так само позиціонує себе, як доволі проросійська. Якось вони створюють, створять там більшість. В цю політичну силу, наприклад, наша команда теж точно не, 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 не йде. Тобто ми би. І йшли в парламентську більшість, де, якби ці тренди, що я сказав, да, про українськості, про європейськості і антикорупційності. От з Порошенком ми теж не зайдемо, що ж ми будемо з Березенком і з Черновецькими і з Януковичами в одному списку, яких на мою думку, і по одній владі, і по іншій, треба, що все-таки ДБР почало працювати. Як казав класик, значить, треба вже, щоб судове рішення було, а то в тюрмах, значить, багато вільних місць. Тобто тут по корупційна складова не співпадає, з тими не співпадає геополітична. Бо ми європейська політична сила, і точно ми в Росію ми повертатися не збираємося. Тобто ми будемо вибудовувати цю більшість. Якщо команда Зеленського чітко своєю практикою зафіксує оцю про європейськість, про українськість, ми допускаємо можливість створення більшості разом із командою Зеленського. в тому числі, і з тих міркувань, що нам треба якісь якби маячки поставити цій команді, тому що дуже різні люди. Є адекватні заяви, а я сам такі заяви, що це сумно стає. Тому ми рухаємося в бік формування от такої антикорупційно антиолігархічної. Проукраїнської проєвропейської парламентської більшості і відповідно ж такого уряду, де компетентність, де е, чесність, де е, наявність принципів і світогляду є дуже важлива. Може, ще якісь політичні сили зайде подивимося, але от, е, я б сказав, якби три моделі є більшості. Аляд, значить, повернення Порошенка, значить, і компанії в більшість проросійська більшість, і от проукраїнська більшість, яку анти більшість яку ми підтримуємо і останнє, що хочу вас спитати, ви як кияни, як людина, яка опікується проблемами міста. От ситуація з пішохідним мостом. От прокоментуйте її, будь ласка. Ну, це сумна історія. От, я щойно прийшов до вас захисту дисертації, де є член спеціалізованої ради, і там ми говорили про те, от як треба, щоб рішення приймалися, що не може мер або там, два чоловіка в мерії взяти і прийняти рішення, що ми тут будуємо міст, наприклад, через річку. Що цей міст буде скла. Що це він буде коштувати спочатку 150, потім 270, потім 420 мільйонів і так далі. Ну, в нормальних в цивілізованих країнах це зразу відставка, умовно кажучи, якщо ви без громади приймаєте рішення. Тобто громада повинна була в Києві проаналізувати і сказати, може, нам інші мости недобудовані, як, які ми не можемо на роботу приїхати з одного берега на інший, а потім додому повернутися відпочивати. Тобто, ясно, що це якби не пріоритетний був проект. Це проект, така якби забавка для туризму. Мені здається, що. Київ треба будувати для киян, перш за все, а потім вже для туристів, чи, е, е, там, я знаю, чи для відпочинку. Все-таки для комфортності якось життя. Тепер друга історія. Ви збудували, по-перше, 420 мільйонів, що точно вже треба розслідувати, чому вийшло 420, стартували десь 150. Тепер у мене питання: він зіпсований. Треба відкривати кримінальну справу. Звичайно, треба відкривати кримінальну справу. На сьогодні повинні ті, хто будував. А вони кажуть, що це кияни, варвари стрибають на нього. Він пише кличко показав сам, що треба стрибати. Може, молодь подумала, що цей треба стрибати. Тобто, виявляється, варвари не там сидять, значить не на вулиці. Друге, там кияни і ідіоти. От мене це дістає би чиновників. От кияни ідіоти неправильно там користуються. Але якщо дощ прийшов і вода під скло попала, без киян, значить, є проблеми з будівельниками, а не з киянами. Тому а розслідування, кримінальна відповідальність за е, завищення грошей, кримінальна відповідальність за невиконання умов контракту. І решта стосується тепер якби реконструкції там чи е, броньованого скла, і так далі, друзі, за ваші кошти. Я як киянин, ну, і так ви в мене забрали 420 мільйонів, у мене запитали. До речі, наша команда громадського руху рідна країна», колись аналізувала декларації, так нас там є один заступник, якого готівкою 2 мільйони євро, мільйон доларів, значить, і десятки мільйонів гривень. Ви інвестори. А тепер ви хочете, що камери знизу, як каже Кличко, за наші гроші поставити шкло за наші гроші. Скільки можна? Штаньте ви інвесторами. Вибачиться, ну кого треба, треба в тюрму відправити, хто обманув нас? А решта після розслідування. Доробіть, зробіть його так, як він відповідає, відповідним стандартам за свої кошти, не за київські кошти, бо це наші кошти. І е, я думаю, що це повинен бути останнім, як я кажу, шоу-проектом, тому що в Україні, де, е, вибачте, е, не бракує е, за різними оцінками до 70 шкіл. Бракує і десятків дитячих садочків, де взагалі ще люди народилися, а вже в чергу треба ставати, щоб їхні діти ходили в дитячий садочок. Тому є певні пріоритети. В Києві нема стратегії розвитку Києва, і це сумно дивитися на всю історію. Тому мені здається, от такими забавками чи шоу проектами ну, Київ не врятувати. Київ рятує системна серйозна робота, де кожна копійка буде розподілятися за участю київської громади, розподілятися перед провіркою київської громади. І якщо, не дай Бог, хтось буде красти з цієї київської грошей, цей чоловік повинен не просто звільнятися, а підпитати під кримінальну відповідальність. Дуже дякуємо вам, пане Микола, Микола Томенко, голова партії громадський рух рідна Країна був гостом нашої студії. Дивіться нас у Ютубі на Політек онлайн і підписуйтеся на наш канал. До побачення кожний раз як подонки мародіростаються безнаказаними. Простим людям приходить недобрий вечір. Підписувайся.